Добрий вечір. Добрий вечір. У мене два питання. Ну, ось саме, по-перше, якщо ви кажете, що держава поганий менеджер в особі державних службовців, то чиновників, то тоді навіщо ми таку армію дармоїдів отримуємо, якщо з них толку немає? Так, друге питання, це почули, давайте, да. Друге. І друге питання, скажіть, будь ласка, а що кращого, що «Київенерго» принадлежить Ахметову приватній структурі, що вона саме шантажує киян і надає... Все, ми почули, все зрозуміло, все зрозуміло. Насправді, давайте з другого, тому давайте, що трошки... насправді, питання полягає в тому, що «Київенерго» є монополістом. І незалежно, чи це державний монополіст, чи приватний монополіст, це неефективно. У нас є абсолютно повністю комунальне підприємство в Києві, «Київводоканал». Ви задоволені діяльністю цього підприємства? Воно ще гірше з точки зору управління і нахабства діяльності, чим «Київенерго». «Київенерго» виглядає порівняно з «Київводоканалом» просто янголами в оплаті. Тому це щодо... А що ж стосується, якщо неефективний менеджер, навіщо ми тримаємо цих чиновників? Зрозумійте правильно. Бізнесом, це класичне вважається визначення, що бізнесом можуть займатися лише 3% людей в світі. Це статистична цифра, вона часто звучить, можна відкрити інтернет і побачити. Лише 3%. А управляти економікою – це зовсім інші процеси, це зовсім інше регулювання. Ваше завдання, у державного чиновника завдання забезпечити функціонування всієї економіки, не державних підприємств окремих, коли потрібно ризикувати, де десь на рівні, на межі величезного ризику здійснюються інвестиції, ризиковані операції проводяться для того, щоб заробити прибуток. Чиновнику просто це не потрібно робити, це не його справа. І я ще раз кажу, якщо приватний підприємець, він банкрутує, то це його питання, його власний ризик, його власні гроші. А коли банкрутує державне підприємство, хто в цьому випадку втрачає кошти? Хто змушений витягувати кошти і давати на його подальше функціонування? Я вам навів приклад Південмашу чи двох комерційних банків. Фактично з наших з вами кишень витягнули кошти і забезпечують функціонування цих підприємств. Просто, знаєте, є такий анекдот, може, трошки позабавлю, з банківської давайте, системи. Давайте. На там, сходах Bank of New York сидить там, black man, чорношкіра людина, і торгує насінням. До нього підходить другий black man і каже, чуєш, дай мені в борг 100 баксів. Той каже, не можу, у мене договір з банком. Який? Він не торгує насінням, я не даю кредитів. Тобто, насправді, хтось має займатися тим, що стосується комерційної справи, а хтось має займатися тим, що стосується державного управління. Так от, це різні речі. І абсолютно різні люди. Той, хто може бути гарним державним менеджером, абсолютно не означає, що він може в цьому випадку бути ефективним комерсантом. Так, у нас виявляється 3 хвилини, дзвінки не приймаємо. Будь ласка, зараз буквально кілька слів, бо тему анонсувала, ми її продовжимо, але разом з тим. Міжнародний валютний фонд ще цього місяця може виділити і розглянути виділення Україні чергового траншу. Про це повідомив днями міністр фінансів Олександр Данилюк. За його словами, переговорах між Україною та МВФ зосталося вирішити лише технічні питання. До кінця року Україна планує отримати до 4 мільярдів доларів США. Зараз ми послухаємо цитату. Україна дуже близька до завершення другого перегляду програми фонду, відзначили в МВФ, але є певні зобов'язання, які має виконати саме Україна. Про це повідомив директор розпорядник фонду Крістін Лагард під час виступу в Вашингтоні 14 липня. Зараз послухаємо ми пані Лагард. Будь ласка, цитуємо. Прошу, цитата. Існує ще кілька невирішених технічних питань в рамках взятих Україною зобов'язань, які ми разом обговорили. Їх необхідно вирішити, оскільки ми не можемо мати наполовину виконану програму і сподіватися, що вона буде працювати. Робота має бути завершена, і ми сповнені надії, що президент Петро Порошенко і прем'єр-міністр Володимир Гройсман прислухаються до того, щоб виконати останні вимоги. Дякуємо, послухала. У нас залишається десь навіть 1 хвилина трошки. Я розумію, що 2 різні абсолютно теми. Транш МВФ. Наскільки зараз потреба в Україні в цьому транші? Ми вже чекаємо і очікаємо, перекладається. У нас не так потреба в грошах, як нам потрібно підтвердження, що МВФ нам довіряє і з нами співпрацює. І ми зобов'язання виконуємо. Що ми виконуємо. Це зараз найбільш важливо, тому що за цими грошима, які повинен дати МВФ, ще слідують кошти, які
які має виділити Світовий банк, Сполучені Штати, інші закордонні партнери України, які стверджують, якщо у вас є співпраця з МВФ, значить, ну, скажімо так, МВФ висуває то, що називається такі в термінах фронтмен. Тобто саме він з вами спілкується, якщо він каже, що все добре, тоді ми всі вам допомагаємо. Якщо він каже ні, тоді і всі інші теж не дають гроші. Тому не так важливо потім кошти МВФ, як кошти, які ми можемо чи не можемо не отримати від наших інших партнерів. Борисе, вдячна вам, але ще, чесно кажучи, поспілкувалася, особливо про приватизацію державних підприємств. Шкода, у нас додзвонювач, але вибачаюсь, ну просто дійсно за 2 хвилини до кінця ефіру вже дзвінок, ми не встигнемо дати відповідь. Але разом з тим, якщо ви нас зараз бачите і готові будете зателефонувати, буквально за 5 хвилин ми продовжимо наш прямий ефір, і у нашій студії буде 2 гості, народний депутат і експерт. Ви долучайтеся, чому на це звертаю вашу увагу. Гість, який буде у нашій студії зараз, народний депутат, він сьогодні на брифінгу, і, зокрема, політична сила, яку він представляє, це вже виклала це відео на своїй сторінці, на сьогоднішньому брифінгу назвав конкретно, хто є винним у зриві приватизації Одеського припортового заводу. Тому з цієї теми розпочнімо, присвятимо кілька хвилин ефіру. Хто хотів зараз поспілкуватися, будь ласка, можете зараз знову бути зателефонувати буквально хвилин за 5. Так, але ж теми різні, будемо, які ще будемо піднімати, я їх проанонсую буквально, я ж кажу, на початку ефіру. Борис Кушнірук, а зараз був гостем у нашій студії, за що величезна Борисові подяка, економіст, голова експертно-аналітичної ради Українського аналітичного центру. Завершимо цей блок, кілька хвилин перерви, повертаємося до прямого ефіру.